Сьогодні відбулося засідання 11-ї позачергової сесії Виноградівської міської ради. До участі в засіданні зареєструвалося 32 депутатів із 34 обраних. Представники від нової громади нарешті порадували своєю присутністю, проте активної участі в голосуваннях так і не взяли. «19 за, 14 утрималось. За основу прийнято. Прошу пропозицію». З приводу окремих питань в сесійній залі активно велися дискусії. Зокрема, обговорення викликали питання бюджету на 2022 рік та програма економічного і соціального розвитку. «Незважаючи на протидію, виступи, заклики і закиди сторони колег там, від нової громади, все ж таки сьогодні був прийнятий бюджет. Наступний рік ми йдемо з бюджетом». Якщо за бюджет депутати таки проголосували, то ряд інших питань вирішити не вдається вже протягом тривалого періоду. Наприклад, рішень по земельних питаннях у громаді так і не дочекалися десятки осіб, четверо з яких уже померли. «В нашій громаді досить важка ситуація взагалі в сесійній залі, так як половина зала не відвідують сесії, не відвідують комісії. В той же час, коли відбувається саме голосування, то різні закиди, заклики, що вони не володіють ситуацією, без їхньої участі приймається. Це є неконструктивна робота для депутатів, і аж ніяк не представляють вони свою громаду, якщо вони просто не відвідують ці сесії. На протязі цього року було багато пропущень з їхньої сторони, так, до прикладу, і земельні питання у нас із липня місяця не приймаються взагалі». Вже з наступного року дотримання правопорядку у Виноградівській громаді контролюватиме муніципальна поліція. «Також сьогодні досить важливе рішення було прийнято, подано за ініціативи нашої групи «За розвиток». Сьогодні був затверджений склад і, як можна так сказати, старт муніципальної поліції для нашої громади. Це є нове, це для нас новий досвід». Депутатами прийнято звернення до Кабміну та Міністерства освіти і науки України щодо виділення додаткових коштів освітньої субвенції. Однак, щоб продуктивно працювати та вирішувати питання громади, деяким обранцям варто відповідальніше ставитися до своїх функцій. «Бюджет на наступний рік прийнятий, нам все вдалося, те, що ми планували. А на рахунок заперечень з сторони нової громади, ну як вам казати, хто що хоче зробити, він того добивається, він то робить. Якщо ти хочеш щось змінити, ти приходиш на комісію, говориш, ну все зміни. Не приходячи на комісію, не приходячи на сесію, вимагати тут перед їхньою пресою, вимагати якісь зміни, я думаю, що недоцільно. Вся громада бачить, що робиться в нас на сьогоднішній день. Я думаю, більшість людей позитивно приймають те, що на сьогоднішній день робиться в нашій громаді». «Надіємося, що вже в наступному році колеги почнуть конструктивно працювати, а як мінімум для того треба відвідувати засідання і шукати якісь компроміси і діалоги для того, щоб наша громада дійсно відчула результат злагодженої роботи».